буду вас на Фейсбуці, навіть у темряві ми бачимо, що вони підараси. Ну, так можна було говорити? Напевно, не можна, але сказали, значить, так. Інше скажу. Тому дійсно, всі наші комунальники, всі служби працюють 24 на 7, і це видно і по енергетикам, і водоканали, ну, і всі. От ми теж звертаємо увагу, такі були варіанти, коли відключають світло, і людям ми говоримо, що ну, не потрібно, коли під час тривоги, не потрібно використовувати ліфти. А це рівно скільки там за добу рятують людей, достають там з цих ліфтів. Дуже багато, що про них можна розказати. Вже офіційно розкажемо, буквально через одну хвилину.